Черкаського чиновника засудили до позбавлення волі за підтримку злочинних дій окупантів. Про це повідомили в прес-службі обласної прокуратури. Під час телефонних розмов із родичами та знайомими чоловік висловлював наративи російської пропаганди та вважав українців ворогами. Посадовця обвинувачують у виправдовуванні та визнанні правомірною збройною агресією Росії проти України відповідно до частин 1, 3 статті 436.2 Кримінального кодексу України. За рішенням суду чоловіку призначено покарання у вигляді 2 років позбавлення волі. Із займаної посади чиновника звільнено. Досудове розслідування у кримінальному провадженні здійснювали співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області. Наразі прокуратурою вивчається законність судового рішення.